він несе велику шкоду, тому їх заборонили у використанні. Шкоду мирному населенню. В нього немає точності влучання, а це просто накриття великої площі, яка може вмістити як мирне населення, так і військових. І тому точності потрапляння лише у військових немає. І тому, на жаль, страждали і цивільні люди, і всі. В смерчі їх 72. Смерч де ось за ваш? Від 370 до 400 уламків. Тут встановлено все по кругу. І під час вибуху, контакту з перешкодою, йде вибух. І йде круговий викид бойових елементів. І за рахунок потім з трубки вилітає. Смерчу вони в трубки. Оця штука тут знаходиться. Особливо на початку, березень місяць, вони повністю засипали місто касетними елементами. Смерчами з касетними елементами. Уже збилися і, чесно кажучи, облік наші сапери безпечних рештків не вели. От. Но тут більше 5000 одиниць. Унікальні це з'явилися у нас рештки від ракет, які ми не зустрічалися. Це типу калібр з такого плану. Ну, це доказова база, яка буде проходити по розгляду в судових справах. Можливо, переміщення цих залишків, можливо, їх робота з ними експертів з інших країн, або ж переміщення, там, наприклад, до інших країн для їх також вивчення, фіксування цих доказів і використання цих доказів у Міжнародному кримінальному суді.